Так, тепер ще поки у нас є трохи часу, робимо таку штуку. Для всіх буде корисно. Я економлю час всім. Значить, зараз розв'язую декілька прикладів з останнього практичного заняття. Так? Розв'язую декілька прикладів, щоб я до них вже не повертаюсь на практичних, які я буду вести в своїх групах. Можливо, навіть зараз подивлюся, як швидко будемо робити. Наше, дивіться, вже одразу кажу, перші три приклади я не розглядаю, тому що це схема Горнера, яку я вам розповів, коли розповідав схему Горнера. Усі три приклади, ну тільки там трошки інші числа, я вам розповів. Це розділити з остачею, обчислити значення, розкласти множчлен по степенях і визначити кратність корми. Тепер починаємо з прикладу 15.6. Знайти всі раціональні корені многочлена. Прикладу 15.6. Знайти всі раціональні корені многочлена. Так, я оце все вибираю. Так, задано многочлен f від x, який є дорівнює 6x в четвертому, плюс 19x куб, мінус 7x квадрат, мінус 26x, плюс 12. 15.6. Це номер 15.6. Знайти всі раціональні корені многочлена f від x. Значить, це можна скористатися чим? Ось теоремою про раціональний корінь. І так, значить, вільний член у вас 12, значить, і чисельник. Тоді, якщо цей многочлен має раціональні корені, то вільний член є дільником, точніше, то чисельник раціонального кореня є дільником вільного члена. Так? Значить, усі дільники числа 12 виписуємо. Плюс-мінус 1, плюс-мінус 2, плюс-мінус 3, плюс-мінус 4, плюс-мінус 6, плюс-мінус 12. Старший коефіцієнт 6, значить, і всі дільники. Значить, якщо у вас є раціональний корінь по НКУ, то знаменник є дільником старшого коефіцієнта. Да? А ще тоді 6 ділиться на 1, 2, 3 і 6. Чому не беремо плюс-мінус? Тому що у нас раціональне число зазвичай чисельник ціле, а знаменник натуральний. Так? І так. Тепер. Складаємо усіх можливих претендентів на те, щоб бути коренем оцього многочлена. Тобто складаємо усі можливі дроби, коли чисельник береться з першого ряду, знаменник і з другого. Причому всі дроби мають бути такими нескоротними. І так, поїхали. Значить, це буде 1 мінус 1, 2 мінус 2, 3 мінус 3, 4 мінус 4, 6 мінус 6, 12 мінус 12. А ще це ми записали всі, які йдуть з коефіцієнтом і знаменником 1. Правильно? Тепер з знаменником 2. Це буде скільки? 1, 2, мінус 1, 2. Двійку пропускаємо, тому що дві скоротні, так? Да? 3 других, мінус 3 других. 4, 6 і 12 пропускаємо, оскільки вони там скорочуються. З трійкою це буде скільки? 1 третя, мінус 1 третя. 2 третіх, мінус 2 третіх. Далі, що? 4 третіх, мінус 4 третіх.
і все решта пропускаємо, так? Тому що 6 і 12 порушується з трьома. І знаменником 6. І знаменником 6 буде лише 1/6 і мінус 1/6. Все решта також у вас скорочується. Правильно? От. Отже, таким чином ви отримали 24 претенденти на те, щоб бути раціональним коренем цього множення. Ну, починаємо перевіряти. Подожди, мама. А перевіряємо як? За схемою Гордона. Виписуємо коефіцієнт. Наше 6, 19, мінус 7, мінус 26 і 12. Тепер я одразу підкреслю оцей рядок на ознаку того, що ми завжди дивимося на нього, поки не дійдемо до чогось іншого. То ми там не підкреслювали, дивилися на кожен попередній, а тут ми підкреслюємо той рядок, на який ми дивимося. Так? І так. Перевіряємо перший корінь, ну, перший, одиниця. Підставили один, маємо скільки? Наше 6 плюс 19 – 25, 25 мінус 7 – 18, 18 мінус 26 – мінус 8, тут буде 4. Наше очевидь, одиниця не є коренем одночлена f1. Викреслюємо. Беремо мінус одиницю, підставляємо. Наше сюди дивимося. Не сюди, а на саме верхній рядок. 6 знесли, мінус 6 плюс 19. 13, мінус 13, мінус 7, мінус 20, 20, мінус 26, мінус 6, 6 і плюс 12, 18. Прикреслюємо і мінус 1. Ну і так можемо зробити ще 22 рази, і дасть Бог, колись якісь раціональні корені знайдемо. Але, що ми ще? Ми ще в цьому не використовували третє твердження цієї теореми. Як воно виглядає? Воно виглядає таким чином. Дивіться, f від одиниці поділити на що? На p мінус q, мінус 1 q, тобто на p мінус q, має бути числом яким цілим. Тобто 4 поділити на p мінус q має бути цілим числом. І f від чого? Від мінус одиниці підставляємо на p мінус q, тобто буде p плюс q, тобто у вас буде скільки? 18 поділити на p плюс q, має бути також числом яким цілим. Таким чином починаємо виключати. Дивіться. Двійка – це дві перших. Не знаю, де краще стати, можу це доведеться бігати. Так. А дивимось туди і сюди, я просто то закреслю. Це двійка. Оце, так би мовити, два фільтри. Оце перший фільтр, оце другий. Ми залишаємо число у списку, якщо проходить через обидва фільтри. Правильно? Якщо через якийсь не проходить, ми його виключаємо. Як таке, якого не виконується пункт третій. І так, для двійки. 2 мінус 1, 4 ділиться на 2 мінус 1, перший фільтр двійка проходить. 2 плюс 1, 3, 18 на 3 ділиться, значить двійка і другий фільтр також проходить. Залишаємо. Мінус 2. Мінус 2 не проходить перший фільтр, тому що мінус 2 це що таке? Мінус 2 перших, мінус 2, мінус 1 це буде мінус 3. 4 на мінус 3 не ділиться, значить мінус 2 викреслюємо. Трійка. 3 мінус 1 проходить перший фільтр, 3 плюс 1 другий фільтр не проходить. Значить зрозуміло, для цілих чисел у нас знаменник одиниця. 3 плюс 1 – 18 на 4 не ділиться, значить трійка, другий фільтр не проходить. Мінус 3. Мінус 3 перший фільтр проходить і другий фільтр проходить. Залишаємо. 4. Тепер дивіться, усі решта 4 плюс мінус 4 плюс мінус 6 плюс мінус 12. Вони де-небудь дадуть 5, 7 і 13, або 5, 7 і 11. Так? Або 5, 5 і це. І жодне з цих чисел ні 4, ні 18 не ділиться на них. Так?
Значить, ці числа можна одразу всі викреслювати. Тому що вони дадуть числа, завідомо, які не будуть відниками ні четвірки, ні числа 18. Одна друга. Перший фільтр проходить, другий фільтр проходить. Залишаємо. Мінус одна друга, перший фільтр не проходить. Тому що мінус одиниця, мінус два. Перший фільтр, мінус одна друга не проходить. Викреслюємо. Тепер дивіться, три другі у вас знову ж таки плюс-мінус дадуть там десь п'ятірку. Значить, ні три других, ні мінус три других не проходять, не підходять. Одна третя проходить перший фільтр, але не проходить другий фільтр. Да? Мінус одна третя, очевидно, проходить і перший фільтр, і другий фільтр. Залишаємо. Дві третіх. Мінус 2 третіх, 4 третіх і так далі, усі ці викреслюємо, як такі, що у вас там буде десь п'ятірка, сімка і сімка. І п'ятірка. Тобто там десь точно. А ці числа... Тобто дивіться, третій пункт, то ці фільтри, воно точно буде набагато швидше, ніж схема Горнера. Яка б швидка схема Горнера не була, так? Да? Ну, тепер у нас залишилось скільки? Усього з тих 22 ми відкинули 18 претендентів. Залишилось 4 претенденти на те, щоб бути раціональним коренем цього многочлена, так? Да? Ну, починаємо двійка. 2, 6 зносимо, 12 плюс 19, 31, 62 мінус 7, це 55. 55 на 2 – це 110, мінус 26, це буде скільки? 84, і там буде 168 плюс 12 – 180, так? Наше двійку викреслюємо. Двійку викреслюємо. Ну, насправді, можна побудувати фільтри з двійку. Тобто ще один фільтр побудувати і просіяти ті корені, що залишились. Значить, у нас буде скільки? 180 поділити на скільки? P мінус 2Q має бути числом яким? Цілим, так? Ну я зараз присіювати не буду, ви побачите. Так, наступний претендент який? Мінус 3. Мінус 3 зносимо 6. Мінус 18 плюс 19 – 1. Мінус 3 мінус 7 – мінус 10. Мінус 3 на мінус 10 – 30, мінус 2 – 6 – 4. Мінус 3 на 4 – мінус 11, мінус 12 – 0. Ура! Знайшли перший код. Так? Значить, наш f від x дорівнює чому? X плюс 3 умножити на скільки? На 6x третьому плюс x квадрат мінус 10x плюс 4. Правильно? Тепер, що ми маємо зробити? Тепер ми маємо перевірити, чи буде мінус 3 коренем кратності 1, це точно буде. Чи буде це коренем кратності 2? Треба перевіряти? Ні, не треба. Чому? Бо якби мінус 3 було коренем кратності 2, то воно було б коренем цього многочлена, і тоді 4 ділилося б на мінус 3, а 4 на мінус 3 не ділиться. Правильно? Значить, мінус 3 – це корінь кратності 1. Все, більше його можна не перевіряти. Так, підкреслюємо тепер оцей рядок. Так? І дивимось вже на нього. Наступний претендент у нас який? Одна друга. Так? Наступний претендент – одна друга. Дивимось. Одна друга. 6 знесли. Одна друга на 6 буде скільки? 3 плюс 1 – 4. Одна друга на 4 – 2. Мінус 10 – мінус 8. Одна друга на мінус 8 – це мінус 4 плюс 4 – 0. Ура! Знайшли ще один корінь. Так? Наше це дорівнює. Дорівнює скільки? X плюс 3 на x мінус 1 друга, і залишається скільки?
6х квадрат плюс 4х мінус 8. Питання таке, чи треба перевіряти одну другу на те, що вона буде кратним коренем, чи ні? Треба? Чому? Ну, насправді не треба. Правильно, не треба. Дивіться, вмісто цього многочлена буде який? Два. Так? Місце одного члена буде 2. Найбільший спільний дільник усіх коефіцієнтів. Значить, цей міст можна винести перед членом. У вас вийде що? У вас вийде 2 на х плюс 3 на х мінус 1 друга. Тут залишається 3х квадрат плюс 2х мінус 3. Мінус 4. Правильно? Так? А тепер дивіться, якби 1 друга була коренем цього. Якщо одна друга є коренем цього члена, то одна друга, очевидь, є коренем цього члена. Але якби одна друга була коренем цього члена, то двійка була б дільником трійки за пунктом 2. Але 3 на 2 не ділиться. Значить, одна друга – це корінь кратності 1. Все, обвели. І залишається що ще? Мінус 1 третя. Значить, знову ж таки, отут проводимо риску на ознаку того, що ми вже дивимося на цей рядок і підставляємо мінус 1 третя. Мінус 1 третя. 6 знесли. Мінус 1 третя на 6 буде скільки? Мінус 2 плюс 4 – 2. Мінус 2 третіх і мінус 8 – це буде скільки? 2 третіх плюс 8 – 24 плюс 2 – 26 третіх. Правильно? Мінус 26 третіх. Так? Ну, якщо, значить, і що ми отримали? Число відмінне від нуля. Тобто мінус 1 третя точно не є корінь. Викреслюємо. Ну і оце, що одна, мінус 1 третя насправді ловиться ще і ось цим фільтром. Оцей фільтр новий, який ми побудували, також він піймав би оцю мінус 1 третя. Мінус 1-ниця. І мінус 6, це виходить мінус 7, а 180 на 7 не ділиться. Ну, легко бачити, що дискримінант на 4 у цього квадратного члена буде скільки? Очевидь 13, а отже раціональних коренів, оцей квадратний тричлен. А що таке дискримінант? Є дискримінант на 4. Відкрийте, будь ласка, шкільний з математики, подивіться дискримінант на 4. Зараз на матері. Я хочу більше прийти показати.